За партами чи онлайн вирішуватимуть школи, але навчання 9 травня у Івано-Франківській громаді буде. Про це під час брифінгу повідомила заступниця міського голови Вікторія Друтянко. Каже, напередодні керівники освітніх закладів провели опитування серед батьківської громади і думки щодо того, чи варто приводити дітей у цей день до шкіл, розділилися. У нас війна триває протягом року, і ми мусимо бути готові до будь-яких ситуацій кожного дня. Тим не менш, кожен заклад має свою академічну свободу і самостійно може вирішувати, чи відкривати завтра двері навчального закладу, чи ні. Тому що не забуваємо, що є такі батьки, які мусять бути на роботі і не мають з ким лишити свою дитину. Ми співпрацюємо з правоохоронними органами і реагуємо на сигнали, якщо буде якась загроза, тоді офіційно, згідно наказу, всі зможуть вчитися онлайн. Наразі кожен самостійно вирішує, як йому вчитися, чи офлайн, чи онлайн. Ми підтримуємо будь-які рішення, яке прийме керівник школи. Разом з тим, освітяни нагадують, до завершення навчального року залишилося не так вже й багато часу. Триватиме він до 2 червня, а далі – канікули та випускні. От тільки як та чи відзначати взагалі останні дзвоники – цьогоріч школи теж вирішуватимуть самостійно. Якихось особливих рекомендацій немає. Головне – безпека. Кожна школа вирішує, як провести останній дзвоник, чи святкувати, чи відзначати, чи, можливо, збирати кошти, відправити їх на допомогу ЗСУ індивідуально. Будь ласка, спілкуйтесь з керівниками закладів, з батьківським комітетом і визначайте, як краще завершити свій навчальний рік. Опісля ми плануємо, як і в минулому році, відкрити літні школи для того, щоб, пам'ятаємо, що певно цього року теж не буде оздоровлення в таборах, тому будуть літні школи. Плануємо провести їх протягом червня місяця. Ці школи будуть без харчування. Ми маємо досвід минулого року. Діти з задоволенням відвідували школи, майже всі діти були охоплені, які залишалися в місті. Щодо дитячих садочків, то вони свою роботу закінчують 30 червня, адже упродовж літа дошкільні заклади приводитимуть до ладу. Щоправда, за прикладом попереднього року працюватимуть 11 чергових садків у різних мікрорайонах міста. Але у мерії наголошують, відвідувати їх можуть лише діти, чиї батьки працюють. Тож радять подбати про необхідні довідки заздалегідь та попередити керівників ДНЗ про потребу. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.